Вітаю вас, нині 10 жовтня, ви дивитеся новини на ЮА Чернігів з Діною Вонг. Наша команда починає цей інформаційний день так. 86 капканів сьогодні встановлять на проспекті Миру у Чернігові біля торгового центру «Мегацентр». Йдеться про акцію на підтримку українських політичних ув'язнених в'язні Кремля. Капкани не справжні, це макети, виготовлені із тонкої сталі. Їх кількість відповідає кількості арештованих російською владою українців. Про це ЮА Чернігів розповів координатор акції Руслан Коломійцев. Таким чином, представники правозахисних організацій хочуть привернути увагу до тих, кого утримує російська влада. У середині кола із капканів встановлять інформаційний стенд із відомостями про цих людей. Також у наметі організаторів можна буде отримати тематичну газету з історіями політв'язнів. Усі охочі зможуть написати листа тим, кого досі утримують у Росії. Кореспонденцію потім передадуть адресатам. До того, о 12:00 у приміщенні профспілкових організацій проведуть зустріч із правозахисниками та тими, хто безпосередньо був у полоні – Ісмаїлом Рамазановим та Ільмі Умеровим, заступником голови Меджлісу кримо-татарського народу. Розкажуть про історію ув'язнень та обговорять варіанти надання правового статусу та соціальних гарантій для політв'язнів та їх родин. Чернігів – останнє місто, в якому відбудеться акція «В'язні Кремля». До цього її вже провели у Вінниці, Львові, Дніпрі, Маріуполі, Одесі, Запоріжжі, Харкові, Херсоні та Чернівцях. Сьогодні письменники та поети з України та ще 10 країн проведуть свої творчі зустрічі із школярами та молоддю. Нині другий день міжнародного фестивалю інтеграції слова у сучасному арт-просторі Литаври. Зокрема, митці роз'їдуться містами проведення фестивалю до Бахмача, Корюківки, Ніжина, Остра. Частина залишиться у Чернігові. Зокрема, перші зустрічі розпочнуть об 11:00. Про це ЮА Чернігів розповіла координаторка фестивалю у Чернігові Ганна Арсенич-Баран. Відтак, у Національному університеті Чернігівський колегіум відбудеться зустріч із поетом та добровольцем Владом Сордом о 14:00 із грузинським письменником Робертом Месхі та його перекладачкою Наталією Трохим. Друга цікава локація – це Чернігівський обласний інститут післядипломної освіти імені Костянтина Ушинського, де буде дві зустрічі. Перша – це зустріч із кримсько-татарською письменницею Гульнарою Абдулаєвою, а друга – це зустріч із білоруськими письменниками Бахаревичем і Тимофеєвою і з їхньою перекладачкою Юкілою. Теж обговорюватимемо і питання білоруської літератури і її існування як такого, бо знаємо, там літературі білоруській, білоруськомовній не так легко, і про проблеми перекладу. Серед майданчиків проведення фестивалю – коледж транспорту та комп'ютерних технологій, педагогічний ліцей для обдарованої молоді, коледж економіки. За словами Ганни Арсенич-Баран, у письменників буде декілька зустрічей у різних місцях, щоб максимальна кількість студентів могла з ними поспілкуватися. Нагадаємо, учора розпочався міжнародний фестиваль інтеграції слова у сучасному арт-просторі Литаври. Церемонію відкриття провели на сцені молодіжного театру у Чернігові. Зокрема, письменники та поети зачитували фрагменти своїх творів. Також виступив гурт «Тільки світло». Це літературно-музичний проект, суть якого полягає у тому, що поети зачитували свої вірші під музику та вокальний супровід. Завершував церемонію відкриття рок-перформанс від гурту із Рівного «Айвангард» і «Етно». Відкриття ЮА Чернігів транслюватиме у суботу о 19:45, у неділю о 14:10 та в понеділок о 17:30. Сьогодні у Чернігові почнуть відзначати 950-річчя Антонівих печер. З 10 до 12 у міській раді представлять фотовиставку «Врятована спадщина». Йдеться про 15 стендів зі світлинами різних архітектурних пам'яток Чернігова у період до Другої світової та після. Також представлять наукову книгу «Антонівські печери Чернігівського, Троїцького, Іллінського монастиря 950 років» і проведуть спецпогашення художнього конверта із зображеннями Антонівих печер Троїцького, Іллінського монастиря.
О 12:30 презентують експозицію «Іллінська церква. Пам'ятка архітектури 11-18 століття». Будуть представлені археологічні знахідки, які стосуються досліджень Антонівих печер. Про це ЮА Чернігів розповів учений секретар заповідника «Чернігів стародавній» Сергій Черняков. Відзначатимуть 950-річчя Антонівих печер два дні. На п'ятницю запланована наукова конференція. Також відкриють виставку картин з України в серці художників Оксани Полтавець-Гуйди та Віктора Полтавця. Сьогодні в обласному художньому музеї імені Галагана відкриють виставку художньої фотографії «Молюсь за тебе, Україно» авторства Сергія Єременка. Будуть представлені більше 20 світлин, серед них українські краєводи, сцени з побутового життя, портрети. Фото оброблені, деякі з них мають незвичні ракурси. Про це ЮА Чернігів розповів директор музею Юрій Ткач. Відкриття виставки відбудеться о 15:00. Учителі 29-ї школи Чернігова прийняли виклик від колег із 35-ї і сьогодні в навчальному закладі проведуть благодійний ярмарок. Йдеться про челендж, суть якого полягає у тому, аби школярі приносили іграшки, якими награються. Ці речі передадуть до безкоштовного магазину «Дякую», у якому обслуговуються соціально незахищені люди. За словами його засновниці Юлії Гребнєвої, крамниці вдосталь одягу, а от іграшок не вистачає. Саме тому вона звернулася до викладачів 35-ї школи, де навчаються її діти, за допомогою. Спільно вирішили влаштувати 1 жовтня ярмарок, на якому спечені батьками солодощі обмінювали на іграшки. Зараз на екранах ви бачите, як це відбувалося. Обмін проводили на перервах упродовж дня. Колектив 35-ї школи у свою чергу вирішив влаштувати челендж і передав благодійну естафету колегам із 29-ї. Ми передаємо естафету 29-й школі! У 29-й школі щороку проводять благодійний ярмарок «Козацькі смаколики». Заразом вирішили і прийняти виклик. Як це відбуватиметься і кому передадуть естафету, ми розкажемо та покажемо у подальших випусках. Наступний блок новин дивіться за півгодини. Тим часом Аліна Клименко та Павло Вечерський продовжать ранковий ефір. Залишайтеся з нами та дивіться ЮА Чернігів.